Білоцерківські копи в День вишиванки організували для місцевих дітлахів конкурс патріотичного малюнку на асфальті. Як кажуть правоохоронці, дітей варто змалечку навчати, що вони українці, та любити свою батьківщину. Сьогодні ми розпочали такий прекрасний день з нагоди Дня вишиванки. Для дітей проводимо конкурс, щоб вони продемонстрували свої таланти, свої малюночки на асфальті. Конкурс називається у нас «Нас єднає вишиванка». Дуже багато призів, і світловідбиваючі брелочки, і пізнавальні книжечки, і розфарбовки, карандашики. Ну, дуже багато у нас призів. Кілька десятків малюків крейдою намалювали і Україну, і її суверенних кордонах, і наші прапори та герб, і, звичайно, головне гасло кожного з нас – «Слава Україні». Окрім патріотизму, поліцейські також провели і навчально-виховні бесіди з приводу того, як дітлахам вести себе на дорогах. Ми сьогодні розказуємо їм також про правила дорожнього руху, щоб вони їх не забували, тому що вже на вулиці тепло, кожна дитинка бере з собою самокатик, якщо це доросліша дитинка, вона бере, коли їде на вулицю, велосипед. І ми їм нагадуємо, як потрібно себе поводити на дорогах ділянки. По завершенню акції всі учасники отримали подарунки, а найголовніше – гарний настрій. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».